22-му році прийнято відповідний закон, євроінтеграційний закон про управління відходами. Зараз завершується формування вторинного законодавства, відповідних постанов і наказів Міністерства довкілля. І вже з нового року ми розуміємо, що правила будуть змінені. Але ми повинні забезпечити сьогодні в кожній громаді дійсно такі об'єкти, які дозволять вже забути про сміттєзвалища і показати, як ми не просто спалюємо на сміттєспалювальних заводах або просто веземо на полігон, а як ми дотримуємося принципів кругової економіки і як ми будемо далі сприйняти нашими європейськими партнерами вже в європейській родині. Тому я вже неодноразово розказував про наш такий великий проєкт по Україні. Я радий, що Полтавщина – це другий регіон після Київщини, який фактично з нами сьогодні має таку кооперацію. Підписаний відповідний меморандум з військовою адміністрацією та з органами місцевого самоврядування. Я впевнений, що це такий перший крок, це перша крапка першого кроку для того, щоб далі ми показали вже потенційним інвесторам, що ми маємо не тільки законодавство, яке сьогодні гарантуватиме їхні інвестиції, а й ми маємо певну згоду громад на те, щоб тут була сучасна інфраструктура, яка дозволить нам дійсно навести лад.